Як зацікавити людей ходити до бібліотеки? Виявляється, не лише книжками. Самі працівники книгозбірень переконують, бібліотеки вже давно перестали бути місцем, куди приходять лише почитати. Натомість перетворились на справжні культурні центри. Бібліотеці потрібен читач як людині кисень. І ми робимо все для того, щоб таких користувачів, вдячних, які стали нам вже друзями, в нас було якомога більше. Я працюю вже понад 30 років і хочу сказати, що бібліотека змінилася докорінним чином. Галина Лісогор – бібліотекар із чималим стажем. Пані Галина за фахом філолог, тож пригадує, до книгозбірні потрапила випадково, коли переїхала до Хмельницького разом з чоловіком військовим. Та запевняє, не пожалкувала жодного разу. Кращої професії на світі, мені здається, не існує. Що таке бібліотека? Ти завжди знаходишся в епіцентрі подій. Ти серед моря інформації. Бери, читай, впитуй в себе. От я себе просто знайшла в цій професії. Ви хочете бути в курсі усіх літературних новинок. Проте щораз купувати нові видання надто дорого. Тоді вам у відділ абонементу. Тут справді є що почитати. Книжковий фонд – понад 100 тисяч різноманітних видань. В бібліотеці взагалі біля 700 тисяч примірників книг. А на абонементі у нас 110 тисяч фонду. Це досить великий фонд, як для відділу абонемента. Завідує цим відділом теж бібліотекар з чималим досвідом Тамара Антонова. Разом з нею потрапляємо у свята святих кожної бібліотеки – книгосховище. Ось тут на десятках стелажів сотні тисяч книжок чекають, аби потрапити до рук читача. Біля 6 тисяч читачів ми обслуговуємо на абонементі кожного року. Дуже багато читачів зараз звертаються до класичної літератури. Найбільш частіше звертаються до Достоєвського. Із класиків світової літератури питається найбільше Ремарк у нас. Ремарк, Коельо. От так от, пожалуй, такі лідери. Сучасна українська література дуже користується попитом. Пані Тамара запевняє, щороку книжковий фонд обласної наукової бібліотеки імені Островського розростається. Поза як нових надходжень тут чимало. А ще запевняє, попри появу електронних книг, ось уже кілька років читачів в них таки не меншає.